Я вам нагадаю зараз результати національного екзитполу. Партія «Слуга народу» 43,9%, опозиційна платформа «За життя» 11,5%, партія «Європейська солідарність» набрала майже 9%, «Батьківщина» 7,6% і партія «Голос» 6,3% голосів. Нова Верховна Рада може почати свою роботу вже за місяць після дочасних виборів. У президентській партії оприлюднили ідею про перше урочисте засідання уже на День Незалежності України 24 серпня. Мовляв, не обов'язково чекати термін, відведений законом, і починати роботу нового парламенту аж у вересні. Факти поцікавились, як і коли, згідно із законом, в Україні має запрацювати Верховна Рада, утворитись нова коаліція та уряд. Дивіться репортаж Василя Сафінюка. Дочасні парламентські вибори наприкінці липня, а перше засідання оновленої Верховної Ради на День Незалежності України. І це не просто гарна ідея, а цілком реальний термін для парламенту 9-го скликання, переконані у президентській партії. Згідно із законодавством, після виборів, які відбуваються 21 липня, у ЦВК є 15 днів для встановлення результатів перегонів, тобто до 5 серпня, ще 5 днів на оскарження, а до 10 серпня – оприлюднення офіційних результатів волевиявлення України. На середину серпня місяця цілком спокійно може приступити до роботи парламент нового скликання. Очевидно, що це може бути відтягнуто, скажімо, до Дня Незалежності, з тим, щоб розпочати 9-те скликання в урочистому форматі. Хоча, згідно із законодавством, перше засідання нової ради повинно відбутися не пізніше, як через 30 днів після офіційної публікації результатів виборів, тобто крайній термін – 9 вересня. Від першого засідання у депутатів є рівно місяць на формування коаліції. Зазвичай коаліціада – процес складний і тривалий, але цього разу все може бути оперативно. Але я не бачу жодних перешкод для того, щоб до Дня Незалежності відбулось урочисте відкриття роботи парламенту. І більше того, я не виключаю, що в цей час може бути озвучений і склад нової коаліції, і коаліційна угода, і, можливо, навіть перші кадрові призначення. Хоча на формування Кабміну нова Рада має 2 місяці. Втім, фаворит перегонів – пропрезидентська партія «Слуга народу» сподівається, що і Рада, коаліція, і Кабмін запрацюють максимально швидко та, головне, ефективно. Василь Сафінюк, Микола Зуценко, «Факти», ICTV.